Всем привет. Короче, два раза возвращалась. Умка, нет, ты не идешь никуда. Я танцую, я хочу выбить. Ключи забыла. То одни, то другие. Башка болит сегодня страшно. Еду за Дашей. У нас уже десь півтори години тривога. Умка так хотів скользнути. І хорошо, що не скользнув. Дивіться, яка вся вівчарка побігла. Вівчарка. Це, по-моєму, сусідська. Чи що? Вона сама как би не бігає. Півтора часа десь уже сидить в підвалі. Поїду зараз, її заберу. Можна забрати. Машина стояла, замерзла. Хоча на вулиці сьогодні дуже холодно. У мене так болить башка, ребята, просто. Фух, у мене відчуття, що мені отут отак всю черепну коробку знімає. Дуже болить голова. Чи на погоду, чи... Хоч яка погода, нормальна погода сьогодні. Поїхали за Дашкою. Короче, здала... А, ще ж... Здала віса, що на базари, щоб їздити. Поняли? Такі електронні, там не канторок такий, що ми важимо. А там у батьків електронні такі були, але вони щось там позламалися. Я пішла, спиталася, скільки нові. Нові, блін, 1600, представ, ну, дуже дорого. Здала там в ремонт, де телефон робила. Він подивився, позвонив мені, каже, ти знаєш, щось, каже, там не то. Ну, типу... Вони включаються, все працює, але якась мікросхемка перегоріла і не можна, ну, вводити оце суму там, поняли там. Блін, жалко. Що там полетіло? Де їх ремонтувати? Може таки б хтось зремонтував, не знаю я. Було б дуже класно. Трошки прогрілося, можна їхати. Тут таке. Поїхали по дошку. Ну, не кулончика, а значка. Даша мені показує всю резинку. Короче, да, це... парні значки у мене з подругою. І резинки там ще. Що, я хлібчика куплю, у нас все є. Там на вінегрет вариться, я поставила. Бурячок уже докупає. Диви щось. Що взяти? Водички тобі взяти якоїсь? Угу. Да? І хлібчика, і все? Да. Красиво. Я зараз хочу показати вам свої подарки на моє день народження. Ось такий штатив, який мені подарила Катюша. Боже, Катенька, спасибо тобі величезне. Він дуже класний, він дуже крутий. Такий устойчивий. А тут... відкривається і робиться, ну, більше, менше, ну, понятно, да? От. Все тут регулюється. Треба за цю ручку тягнути. Даш притерши рукою, хотіла показати. Ну, в общем, все тут регулюється. Він дуже-дуже крутий. Мені так подобається ця находка для блогерів. Катюша, тобі дякую величезне. Ну, просто, в мене такого не було, в мене взагалі ніякого не було, не тільки такого, в мене не було ще ніякого. Спасибо, Катенька, мені дуже приємно, дуже, ну, я просто щаслива. Оце, хто в мене все время хропе на задньому плані, це як дитинка. Ой, так красиво мені, да? Ну, я просто як дитинка.
дают. Данюша, Данечка, маленький, ты кукусика. Лена подарила мені деньги, подарила. Хоча я їй говорила, що не треба. Ой. Тому що знаю їхнє теж положення зараз. Так, і це ще мені подаруночок от прекрасної людини. Дякую величезне. Цукерочки. Так, що тут? Вау, це аромасвічка, да? Да, це аромасвічка. Буде дуже доречно, коли будуть відключати світло. Така велика. Медвежатка таке красиве. А пахне як. Боже, як пахне. Дашуля, так свічка пахне, слухай. Дуже пахне. Супер. Доць, так свічка пахне круто. Вообще дуже круто пахне. Хочеш понюхати? Да. Ого. Це ж... Ні, ну класно, да? Класно пахне. Так, що тут ще? Вау. Ось такий напор високих склянок. Такі різнокольорові. Диві, які красиві. Да? Красиві. Мені зараз чомусь дуже подобається фіолетовий колір. Ну, мені раніше подобався, не так красиво. Так. Сюди. І ось такий наборчик. Живлення та комфорт для вашої шкіри. Зараз ми відкриємо. Ага, треба тут ось так. Бачиш. Ну, вилазь. Боже, я тільки відкрила коробку, а вже чую, як пахне. Угу. Так пахне. Понюхай, да? Боже, пахне. Так, відкриваємо. Де ж воно тут? Ось. Ну, що ж таке? Не можу це відкрити. Пахне? Угу. Ух ти, який прикольний запах. Гель для душу. Угу. А це лосьон і цей, да? Правильно ж я помню, прочитала? Да, лосьон для тіла. І я тебе люблю, давай, сонечко. Напишеш чи набереш, добре? Джесіка й біжить, як хоче з тобою. Так, а що, зонт? Візьми отой зонт червоний. Побігла. Да, а це гель. Ну, дуже пахне. Спасибо величезне. Мені дуже-дуже приємно. Тому що мені говорили, ну, якось, типа, не в тему тебе вітати з днем народження і так далі. Але все одно мені самі близькі писали і, ну, поздоровлювали, вітали мене з днем народження. Хоча мені зовсім не до того було. Та й зараз щось я якось розбита зовсім, не знаю. Взагалі шикарно. Взагалі просто я... Хоч я, може, не з якимось, не з таким ентузіазмом це все розповідаю, але мені дуже приємно.
Дуже.